Москва проводить чергову інформаційну операцію проти України, як повідомили у головному управлінні розвідки. Останнім часом у TikTok та інших соцмережах один за одним з'являються ролики, на яких нібито українські чоловіки. Знімають себе на відео за кордоном на відпочинку та називають себе ухилянтами для подібного контенту. Одночасно були створені народні пісні, у текстах яких завжди простежується основний меседж вихваляння ухилянтів. За даними розвідки, синхронність появи численних пісень та відео, що героїзують чоловіків, які відмовилися стати на захист України. Анонімність їхніх авторів та просування цього контенту організованими групами ботів свідчить про цілеспрямовану ворожу пропагандистську кампанію. Казана і ПСО класична технологія розколу суспільства, коли з одного боку є оборонці, а є ухилянти. Мета таких дій ворога зірвати мобілізацію і збільшити напругу суспільстві через внутрішнє протистояння.